Пані Мосейчук, входять слухи, дах Могилевської та польські танці джамали. Друзі, з вами незмінно ваш новинний Sugar Daddy Безпало Music. Пліткуємо 24/7 про музику та головні події зі світу шоу-бізнесу, тож долучайтесь до нашого каналу. Знаєте, що треба зробити? Обов'язково підписка, вподобайка і коментар для просування ролику. Є спонсорська підписка, включайте VPN, приглядаючи мене з України. Чому? Відповідь у кожному моєму ролику. А також я нагадую, що у нас пліткове ком'юніті, маємо право на свою суб'єктивну думку на ту чи іншу ситуацію, тому глядачам, прихильникам наших героїв і самим героям, про яких ми говоримо, не потрібно ображатись, не приймайте близько до серця. Ну що ж, розпочинаємо новий випуск, поїхали! Безпало Мюзик розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал. До війни я б вас не запросила на інтерв'ю, тому що я б злякалася. Ну як це, ведуча новин, піде на YouTube-канал, якось так. Але коли почалася війна, я вас побачила дуже простою людиною, потім ви завели свій YouTube-канал. Ну мені здалися такою нормальною, вибачте, людиною. А не? До цього був пам'ятник? Ну до цього була така, ну, телеведуча, така серйозна, на різні серйозні теми, з цією такою зачіскою, як ви любите хвилю собі зробити. Любите це теж питання. Ой. Що я можу сказати? Хотілося мені що? Добрі слова висловити в сторону Раміне з Хакзаї. Неочікуваний гість, значить, Наталя Мосейчук, і ніби все ок, але і формулювання цієї фрази, знаєте, таке безобідне у Раміни, але в той же час. Ну, перед тобою професійна телеведуча. До Мосейчук можна відноситись неоднозначно, але вона справжній профі своєї справи. Я вважаю, що вона одна із найкращих телеведучих в нашій країні на сьогоднішній день. Перед тобою реально впливова персона. Раміна, так підготуйся, думай, що ти кажеш. А ви така нормальна. А я боялася. Ніби Раміна отчитывается перед учительницей. Ось у мене таке склалось враження. Ніби маленька дівчинка, яка не знає, що сказати, але треба почати діалог, треба розпочати врешті здачу екзамена, і ось Раміна включається. Ну, це настільки некрасиво, настільки непрофесійно, ну куди ж тебе несе? Ну, ти підготувалась до інтерв'ю, непогані запитання, ніби тримала фірмач. Багато підписників пишуть про те, що Раміна виросла як журналіст, як блогер. В принципі, так, я погоджуюсь. Але в неї все одно, в будь-якому інтерв'ю проскочить якийсь факап. Ви скажете, зроби краще. Зроблю. Не хвилюйтесь, в мене є на моєму каналі інтерв'ю, і я з цим чудово справляюсь, але коли ти дивишся колег, хочеться бачити високий рівень. Окремо треба сказати, Раміна, вподобайка тобі за українську мову, нарешті ми чуємо україномовний контент, ти перейшла на рідну мову, це приємно, це правильно, але в той же час, ну, якщо ти підходиш до такої серйозної роботи, будь ласка, трішки більше відповідальності, тому що вріже слух. Можливо, я не правий, занадто прискіпливо за цим всім спостерігаю, але мені здається, це непрофесійно. От як ви думаєте, будь ласка, поправте мене, якщо я помиляюсь. Ми постійно боремося з засиллям російської естради та російської попси. І потім, як це було в 2014 році, ми боролися, потім ні. Росіян, значить, ми сюди не пускаємо, та? А потім відлягає, переляк проходить від війни, та? І в 2016 році сюди вже буде приїжджати, там, не знаю, там, скажіть мені, хто там пишеться, дуже багато Лепс хто. Там приїжджає, чи та-та-та, там, ну, вже молодяли, молода поросель, та? Але вони все рівно із Росії, вони будуть приїжджати. А наші артисти, та? Які патріотичні, які мають пул класних пісень, та, які мають пул класних творів, вони виступають десь там клубами, в кращому випадку, розумієте? Я маю право обурюватися, але мені образливо, наприклад, за наших. І я чомусь більш ніж переконана, що після війни, от коли знову переляк пройде, та, а ви пройде думаєте, переляк в людей, а ви подивіться, що зараз ну, в Києві, в інших містах, де війни не було, ну там що, сильно люди налякані, чи там ніхто не сидить в кав'ярнях, чи там всі пам'ятають про фронт, ви думаєте? Ось тут з пані Мосейчук я згоден на всі тисячу, бо
Скільки можна русню терпіти на нашій сцені, в нашому шоу-бізнесі? Дайте можливість молоді розвиватись. Дайте можливість молоді проявляти себе. Дайте можливість молоді врешті-решт чогось досягати в рідній країні і знайти свою аудиторію. До тих пір, поки ми слухаємо цих росіянців, да ну просто, і ще й ходити на їх концерти, робити їм касові збори. Ну серйозно, я дуже сподіваюся, що 16-15 рік не повернеться до нас. Дуже цього б не хотілося. У нас є чудові артисти, чудові виконавці. Будь ласка, слухайте їх. Підтримуйте українське. Це дуже важливо. І я не стомлююсь про це говорити в кожному своєму випуску. До речі, в мене теж україномовна пісня «Не на часі» з Розаліном Бре, учасниця проєкту «Холостяк» 11 сезон. Послухайте, і скоро вийде кліп. До речі. Ті стежки дитинства, що мали ДНК, вони оселі зрівняли, як пустелі. Наче мама плаче син, стіни рушаться та міді. Хочу, як раніше, але не буде так. Шрамоване життя стискаю я в кулак. І закриваючи тему пані Мосийчук, значить, Раміна запитала, все ж таки ходять чутки, що ви будете йти в політику. І тут пані Мосийчук зашарілась, не знала, як відповісти, сказала, я люблю свою роботу, але при цьому все може бути, я не можу загадувати. Ходила вокруг да около, а ми з вами, на секундочку, були перші на Ютубі, хто сказали про це, що Мосийчук буде проєктом 1 плюс 1 пана Коломойського і буде йти в президенти на наступні вибори. Ось, побачите. Взагалі, яке у вас відношення до Мосийчук, будь ласка, прокоментуйте. Неоднозначна телеведуча, але все ж таки завжди викликає цікавість. Співачка мала маєток у місті Буча, Київська область. Під час окупації загарбники спочатку жили в домі знаменитості, а потім взагалі все розграбували, зруйнувавши сам будинок. Наталія дуже засмутилась через такі події. Це стало справжньою драмою для неї. За словами Могилевської, вона відчула, що вороги доторкнулись до чогось дуже особистого. А саме такі заголовки прикрашають видавництво «Сенсація». І справді Наталя Могилевська заявляла про те, що її будинок в Бучі постраждав. Я собі зарікся не казати, не коментувати, взагалі не дискутувати на тему Могилевської, бо ми з нею розійшлись погано, точніше з її командою. Можливо, мої слова, можливо, мої вчинки були теж різкими, але це був березень місяць, війна, тут вуличні бої біля мого будинку неподалік, в кілометрі, яка може бути, в принципі, адекватність. Але розійшлись ми, на жаль, дуже погано. При цьому я працював з Наталою рік, я не бачив ніякої Бучі. Вона живе собі на березі Дніпра, квартири в центрі міста. Який маєток в Бучі? Тут в неї, значить, в Маріуполі дядя загинув, там ще щось, а там, не знаю, ракета, не дай Боже, прилетить в якесь місто і будуть якісь жертви, то Могилевський відразу каже, в мене ж там будинок, в мене ж там родичі, вони постраждали. Це, знаєте, той рідкий випадок, коли артист намагається усіми можливими способами через медійність свою притягнути увагу. І якщо відбувається щось жахливе, країні, а воно відбувається кожен день, тому що війна. Наталя намагається перетягнути цей канат до себе і показати, от, а я теж маю відношення до цього. Просто неприємно, просто, знаєте, залишається осадочок, тому що які б в мене відносини не склались з командою Могилевської, самою Могилевською, я отримав крутий досвід. Я дуже вдячний кожній людині, яка була в команді. Я справді змінився за цей період, коли ми працювали разом. Справді були хороші моменти. Те вже, як я сприймаю Наталю та її команду,
тавтологія, постійно слово «команда», вибачаюсь. Це вже моє особисте відчуття і так далі. Але усі, хто прагне працювати в шоу-бізнесі, у вас повинен бути досвід роботи з зіркою першого ешелону. Тому що це просто крутіший досвід, і навіть не сперечайтесь зі мною. Але дуже сумно спостерігати за тим, як ця зірка намагається за допомогою будь-якого інфоприводу притягнути на себе увагу. Не знаю, я не бачив цього будинку в Бучі, можливо, я помиляюсь, можливо, там є щось, але якщо б щось було, вона б хоча б раз про це сказала. Знаєте, так, ні навязчива, бігущий строкой, але цього не було. Тому в мене складаються саме такі враження і висновки. Ох, Наталко, як вам взагалі Могилевська, будь ласка? З задоволенням підете на її концерт, чи все ж таки вона не викликає у вас довіри? А ось співачка Джамала вразила своїх прихильників, повідомивши, що стала учасницею нового сезону «Танці з зірками», але в Польщі на центральному телебаченні. Саме в такий спосіб вона буде намагатись притягувати надалі увагу поляків і світу до проблеми України. Як проблема? Це не проблема, це просто жахіття. Я здивований. Неочікувано. Не дивлячись на те, що Джамала приймала участь в танцях, але в українському сезоні. Але в той же час, чи доречно це? Я не знаю, мені здається, українські артисти зараз просто намагаються знайти ринок збуту, свою якусь нову аудиторію, засвітитись, засяяти по-новому, тому що хочуть працювати, з одного боку розумію, треба годувати команду, людей, а з іншого боку, ну якось це все. Ну як може Джамала танцями в Польщі допомогти Україні? Можливо, я чогось не розумію, але дискусія відкрита, будь ласка, ваші коменти, ваші розмірковування на цю тему, бо в мене на даний момент відповіді немає. Ось такі події. Друзі, вподобайка, підписка. Дякую за перегляд. З вами незмінно ваш новини Sugar Daddy Безпалу Мюзик. 24/7 пліткуємо про шоу-бізнес. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Інтриги, плітки та секрети зірок. Ми знайдемо усе, що вони приховують від нас. Гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу. Безпалу Мюзик розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.